Кущ-Бузьку на вулиці 8 березня. Зараз на ньому можна побачити зелене листя та набряклі бруньки. Це наша сірінька, вона у нас, як правило. Це наш бузочок. Він у нас зазвичай найпершим просинається, найпершим квітне. Листя з'явилось тижні два тому. З того часу його стало більше. Ось таке диво у нас росте під вікнами. Він кожного року у нас просинається першим. Просто цьогоріч аномально тепло. І ось він вирішив ці дві гілочки. Я фотографувала і хизувалася північним областям, що у нас весна. Зараз листопадні рослини та дерева мають знаходитись в періоді спокою. У такий стан вони переходять при середньодобовій температурі нижче плюс 5 протягом 5-7 днів. Бузок – не єдиний тип рослин, у якого вегетація розпочалась взимку. Бруньки можна побачити на вишні та інших деревах, розповідає асистентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства факультету агротехнології Миколаївського національного аграрного університету Анастасія Чорнова. Це так шкодить рослинам, тому що зараз, от коли вони знов прокинулись, так вони по біологічним принципам повинні спати, і лише навесні вони повинні прокинутись, так листя повинно з'явитись, і тоді спостерігається дуже сильний ріст гілок, формування так вегетативної маси рослин. Якщо зараз це спостерігається, то далі вже так у січні місяці будуть дуже сильні морози, і всі ці бруньки, які розпустились, вони загинуть. Листя загине, загинуть також гілки, так нові, які вже почали рости, і потім вже навесні їх не буде. Тобто рослина втратить свою декоративність. Тобто рослини виживуть, але будуть візуально відрізнятись від тих, які взимку знаходились у стані спокою. За словами провідного синоптика Миколаївського метеорологічного центру Романа Мурмила, найближчим часом значного зниження температури повітря не очікується. Взагалі-то не дуже властиво, тому що зараз температурний фон середньодобовий має становити близько нуля, а наразі ми маємо 5-8 градусів середньодобова, це відповідно на 5-8 градусів вище за норму. Така погода буде спостерігатися десь до кінця цього тижня. Надалі, десь в районі 25 числа, ми очікуємо зниження температури, прийде у нас більш холодна суха повітряна маса, і температури вночі становитимуть близько нуля, а в день 2-7 градусів тепла з невеликими опадами. Це вже буде і мокрий сніг, і дощ. І так триватиме десь до Нового року. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.